Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в студії Юрій Тищук, радник народного депутата України Олександра Сугоняко, і Олег Романовський, заступник голови Сумської обласної організації Соціал-демократичної партії і депутат Шосткинської міської ради. Панове, я вас вітаю. Добрий день. Перше запитання до вас, Юрію Михайловичу. Ви з 90-х років, люди, сумчани вас знають, як переконаного такого, знаєте, українського патріота. Да? Ви піднімали там прапор перший в Україні, блакитно-жовтий, да, в Сумах. Сьогодні от Олександр Сугоняко, ви його радник, Олександр Сугоняко сповідує такі, скажімо, принципи соціал-демократії. От як можна сказати, це ви зрадили своїх політичних якби соратників і свої ідеї? Чи все-таки тут є якесь продовження, якийсь взаємозв'язок? Ні, це якраз продовження тих ідей. Справа в тім, що соціал-демократичні погляди, вони взагалі притаманні українцям. От що таке Конституція Пилипа Орлика? Це суспільний договір, спрямований на те, щоб була певна справедливість між владою і підлеглими. І так і Франко, і Леся Українка. Які внутрішні в них ідеї були? Вони чітко описуються ідеями соціал-демократії. Або, от цікаве питання, а хто були за таким спектром політичним дисиденти, шестидесятники і дисиденти більше ранні? Так, вони були патріотами України, але який вони устрій в незалежній Україні мріяли досягти? Устрій, спрямований на справедливе суспільство. А це, як показує досвід, досягнуто значною мірою в тих країнах, де сповідують партії, які при владі сповідують соціал-демократичні цінності. Ну, північ Європи. Ну, це північ Європи, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія, навіть Іспанія. Ну, зараз ви бачите там певні заворушення, да, ці жовті жилети, в яких вони країнах? Це там, де нема соціал-демократів при владі. Соціал-демократична ідея – це ідея соціальної справедливості, справедливості для всіх, врахування можливостей кожного і допомога суспільству слабим, але сприяння і розвитку тих, хто може розвивати суспільство. Тому це дуже природне. Ну, українське сьогодення дуже далеко від соціальної справедливості. Ми не мали незалежної держави, і тоді на першому плані було досягнення незалежності. Ми до цього часу не мали і власної соціал-демократії. У нас був замість лівої оцієї ноги, на яку повинно опиратись суспільство, права і ліва. Замість лівої у нас був московський протез. Ми ж мали керовані з Москви, абсолютно тягнучи, які нас тягнули під імперію партії. У нас парламентсько-президентська республіка нібито де юре, а де-факто вона президентсько-парламентська. От в цьому контексті йдуть всі дискусії. А проте ідеологію країни в нас ніхто не обговорює. От як до цього дійти? Розумієте, де-факто ми маємо дещо інше. Ми маємо неофеодалізм в такому олігархічному виконанні. Ну, звичайно, коли одна людина має 80%, контролює 80% теплової генерації, про яке парламент чи президент може йти мова. От можна поспілкуватися з Олександром Леонідовичем, і він скаже, ну, рішення хіба приймаються у Верховній Раді. Там же центри прийняття рішення за її межами. Заходяться, да, поза Верховною. І ви бачите, потрібно зібрали. Прийшла думка зібрати, проголосувати за євроатлантичний вибір. Є явка, є 300 голосів, все є. А сперечатися, обговорювати закони, все по скороченій процедурі, тому що за межами парламенту прийняли рішення. І тільки дуже велика робота, скрупульозна, може дати якийсь певний, невеличкий, дуже скромний результат роботи кожного депутата. Робота нашого депутата, вона зосереджується, да, от на, все-таки він юрист, і його закони дуже слушні для нашого сьогодення. Як він знаходить оце, скажімо, вираження своїх соціал-демократичних переконань у парламенті, де немає цієї ідеї? Ну, так і знаходиться. Дивіться, зараз, незважаючи на те, що, ну, от він жодного разу не голосував за бюджет. Він не голосував за затвердження бюджету, тому що соціальна складова в тих бюджетах, які пропонувалися, абсолютно його не влаштовувала. Вона ж нікого не влаштовує, крім тих, хто десь там близько до бюджету кормиться на цих потоках.
От, так і знаходиться. Він не може голосувати за ті закони, які спрямовані всупереч соціальним інтересам більшості людей. Ну, а там, де є позитив, ну, наприклад, багато законів прийнято, які сприяють підвищенню обороноздатності. Тут зрозуміло, що Суганяка голосує за них. От. Ну, а іноді буває така ситуація, от як розцінювати от, щодо справедливості. Зараз була проблема євробляхери, да? Так звані імпорт. Законодавство, яке запропонували з адміністрації президента, це таке. За дорогу, шикарну, фешенебельну машину, за її розмитнення виходить невеличкий платіж в порівнянні з її вартістю. А дешева бехушна машина, яка доступна, тільки яка й доступна громадянину, щоб він міг її придбати, вже ж в Україні не виробляються автомобілі власні, в неї двократно-трьохкратно розмитнення більше, ніж вартість самої машини. Ну, такий звичайно, патріотизм це не... у бізнесовій оборці. Да. Ну, це не звичайно, це побори. Побори, вони несправедливі. Вони несправедливі. Якщо ми йдемо в Європі, в Європу, то треба подивитись, там такого немає. Або відрахування на ЄСВ, да, єдиний соціальний внесок. От до 15 мінімальних заробітних плат з такої суми заробітної плати відраховується внесок в соціальні фонди. А з більшої суми заробітної плати не відраховується. 40 десь відсотків, за дослідженнями певними, українців мають глибинні соціал-демократичні переконання, але вони часом не усвідомлюють, що це саме що так. Що це там саме так, так називається. Да. А преса нав'язують там. Пане Олеже, от до вас запитання. Ви приїхали з півночі області. От також, якщо ми говоримо про соціальну справедливість, якої немає там, да, от, якщо поговорити, наприклад, про ну, взагалі от ситуацію, ну, ми нібито в центрі, да, тут знаходимося Суми. А от шостка, які там настрої? У нас в 1918 году, коли після революції состоялись первые демократические выборы. Так вот, я, возвращаясь к социал-демократии, хочу вам сказать, в 1918 году в городе Шостка, а это подтверждено архивными документами, социал-демократы набрали 40% в городе и сформировали единоличное большинство. Поэтому у нас есть, как говорится, у социал-демократов нынешнего поколения стимул к чему стремиться, да? И в каком направлении двигаться. А если говорить, например, о настроениях, какие у нас существуют на севере нашей области, о социальной справедливости, я вам скажу, все очень нехорошо. Вот, например, я вам могу рассказать факт. Раньше у нас в Шостке, вы знаете, градообразующие предприятия были. Это «Свема», завод «Девятка» раньше, ныне «Зирка», 53-й бывший, это ныне «Импульс», «Химреактив». Ну, в общем, вот эти вот градообразующие предприятия. Население города Шостки составляло около 100 тысяч. На сегодняшний день намного меньше. Я не хочу, ну, не буду... Но предприемств уже таких немає, да. Про які ви говорите, більшості з них. Більшості немає з них, да. «Свемы» нету, «Импульс», слава богу, работает, надо отдать должное директору. По-разному к нему можно относиться, но... Главное, чтобы предприятие, да, но предприятие работает, и он пытается его сохранить. Но в корне все наоборот. По Шостинскому казенному заводу «Звезда». Это государственное предприятие, которое входит в концерн «Укроборонпром» и имеет стратегическое значение для обороноспособности нашей страны и экономики в целом нашей страны. Так вот, это предприятие на сегодняшний день осталось где-то около 600 работников на этом предприятии. Уже больше года люди не получают зарплату, формируется ежемесячно, растет задолженность. Отключено от электроэнергии, от водоснабжения. ЕСВ не платится, а ЕСВ не платится, соответственно, да, нету стажа трудового, не идет. Люди, когда придут оформлять себе пенсию, им скажут, ну, ребята, извините, вы не заработали. А лишь это державное, казенное предприятие. Да, это во время
войны. 4 года, 5 год у нас идет уже в стране война. И вот я подвожу к чему. Трудовой коллектив, профсоюзы, ФПУ обратились к нам, к нашей команде за помощью. Не директор звернувся, да? Нет, не директор. Не директор. Да, директор, я не знаю, какие цели он преследует. Я забезпечена людина. У меня есть бизнес, я выживу. Я сейчас подведу к чему. Угу. Трудовой коллектив напрямую обратился к нашей команде. Написали они обращение на имя народного депутата Каплина Сергея Николаевича. И мы как бы передали это обращение, и он как бы включился вместе с Александром Леонидовичем Суганяко в этот процесс. Провели уже, ну я всю хронологию не буду рассказывать, провели уже несколько комитетских слушаний. Вы знаете, Каплин Сергей Николаевич возглавляет комитет социальной политики, пенсионного обеспечения и занятости. Вот. Было проведено и в Шоске выездное заседание перед Новым годом еще. И вот буквально на прошлой неделе в среду мы ездили обратно в этот комитет, были приглашены представители Укроборонпрома, из Министерства обороны присутствовал замминистра, был директор завода, и были инициативная группа от трудового коллектива. Так вот я вам хочу сказать, за это время, которое мы перед этим уже встречались дважды, не сделано ровным счетом ничего. И после того, как приехали мы, вернее, провели это комитетское слушание в Шостке, эти товарищи, которые, ну, будем говорить, заинтересованные лица, обвинили нашу команду в том, что мы там каким-то образом пытаемся на этом горе людей пропиариться. Так вот я хочу сказать, лично у меня задолженности по заводу «Звезда» нету ни копейки. Я там не работаю, и у меня в принципе никакого интереса нету, кроме как помочь этим людям на самом деле. Те люди, которые в этой инициативной группе, вот там есть Максина Наталья, она, грубо говоря, ей нужно отдать должное, потому что она закручивает весь этот процесс, она такая сама по себе боевая женщина, и вытягивает. У нее тоже нету задолженности. Но человек душой переживает за это предприятие. Она просто душой болит. Она говорит, я просто не могу, как бы... Она находится на сегодняшний день в декретном отпуске. Ну, я просто, чтобы вы понимали. И она вот именно борется за свой завод. Говорит, мне в мае выходить, я не знаю, куда я буду выходить. Вы понимаете, как? Вот. Побыли в Киеве на комитете. Сергей Николаевич четко обозначил, ну, задал вопросы. Говорит, ребята, ну вот смотрите, мы с вами встречались, если вы говорите, что у вас благие намерения, вы хотите реально изменить ситуацию на предприятии к лучшему, давайте нам, пожалуйста, предоставьте вместе с Укроборонпромом пошаговые действия. Сроки, кто ответственный, какие шаги будут предприняты. Но, к сожалению, кроме слов и как бы, ну, каких-то там намерений и рассказов о своих планах, проектах, перспективах, на сегодняшний день нету. Оказывается, что Министерство обороны, которое присутствовало на этом комитете, заместитель, говорит, мы вам предлагали в 2016-2017 году, есть средства, выделенные под это дело. И мы вам предлагали, что берите, пожалуйста, занимайтесь, но там нужно было провести определенный, ну, этап работы выполнить. Ну, этим надо было заниматься, а не просто ходить и рассказывать, что мы ничего не можем, предприятие уже старое, предприятие умерло, и никто не будет вкладывать в мертвый завод. На камеры говорят одно, что все хорошо, мы будем развивать, а по факту выходят потом в коридор и говорят, что в мертвое производство мы вкладывать не будем. Ну, и опять же, о социальной справедливости. Директор завода, он так же самое является депутатом, только от другой партийной организации, я не буду называть. Этот человек не скрывает, он говорит, ну, у меня задолженность как бы тоже есть перед заводом, я тоже зарплату не получаю, но тем не менее мне есть за что жить, я предприниматель. И согласно его декларации, которую, ну, мы все же подаем, да, вот до 1 апреля мы как публичные особы все подаем эти данные. Так вот он является официальным миллионером. Человеку, я думаю, знаете, как сытый голодному не товарищ, есть такая пословица. Человек, который одет, обут и накормлен, и голодный человек. Это два разных мировоззрения и вообще принципы подхода. Вот такая, ну, вот ситуация. Выходит, что тогда
як от вирішити питання підйому економіки України. Да? Те саме відбувається у нас на Сумському машинобудівному об'єднанні. Так. Влітку були проблеми з Канатопським, ви пам'ятаєте, трамвайним управлінням. Ну, тобто, теж люди приходили і говорили, що їх теж хочуть закрити, там, зруйнувати підприємство і все інше. І на цьому фоні, от скільки, більше 70% українців отримують державні субсидії. Да? Перекладуємо гроші з кишені в кишеню. Ну, тобто, от як все-таки, що робити, от, зважаючи на те, що ми говорили про соціальну справедливість, як зробити державу для людей, а не люди для держави? Ну, взагалі-то це і є основна ідея соціал-демократії – це намагатися зробити державу для людей. Справа в тім, що пошук ефективного власника, що було з 90-х, от ми знайдемо ефективного власника, а виявилося, що в більшості випадків ефективний власник тому ефективний, що дуже швидко міг порізати на метал підприємство. Ми ж бачимо по сумах, де ефективні власники як розпорядилися. Люди швидко забагатіли. Тепер ефективні власники вбачають свою ефективність. Зачем розвивати, якщо можна його... Звичайно. Вони вбачають свою ефективність в тому, щоб продукцію заводу підконтрольного підприємства перепускати через офшорних посередників, закуповувати на заводи комплектацію через офшорних, значить в офшорах осідає. Потім продукцію через офшори виводити, значить в офшорах знову сідає без оподаткування. Тому, до речі, причому масштаб цих справ досяг вже такого масштабу, що, ну, для порівняння, ВВП на душу населення Кіпру в 10 разів більше, ніж в Україні. В Кіпрі нема взагалі ніякої промисловості. Трошки туризму. Зато це офшорна зона. Трошки я забув. Значить, світера із чужої шерсті в'яжуть. Маленьке виробництво. Все, нічого більше нема. Але дві кіпрських компанії, які власники заводу Фрунзе, ділять там в лондонських судах прибуток і обігові кошти заводу Фрунзе. Тобто результат праці сумчан ділиться в Кіпрі. Коли чи одної, чи другої ці суми стануть доходом, вони зарахуються в ВВП Кіпру. І на суди потратили вже більше денег, ніж повинні людям задовженість по зарплаті. Розумієте? І це сума в кілька тисяч фунтів. На своїх адвокатів вони вже більше потратили, ніж повинні люди. Якраз та сума, яка заборгованість перед сумчанами, перед заводчанами, якраз таку суму витратили вже на адвокатів, бо по останнім повідомленням. От в чому цинізм. Цинізм. Але от завершуючи, все-таки час іде швидко дуже, завершуючи наш ефір, от яка головна думка, як вийти з цієї ями, да, от в якій ми опинились, ми всі розуміємо, що відбувається, але чи можемо ми впливати на це? На вибори можна. Для того, щоб впливати, треба усвідомити необхідність такого впливу. І от зараз будуть вибори. Робити свідомий вибір. Не ловитися на пропагандистські маніпуляції, на партії якими підштовхують, виставляють нам як так званих рейтингових кандидатів. От, тому що виставити рейтингового кандидата можуть тільки ті, хто володіє засобами масової інформації. Орієнтуватися на ідеологію і ідеї, які той чи інший кандидат несе з собою. Орієнтуватися на ідеологію. І я вважаю, що в цьому плані соціал-демократична ідеологія, звичайно, патріотична, українська соціал-демократична ідеологія. Прошу, тут не треба плутати з тим, що проповідував Медведчук і сотоваріші. От, наша українська, питома українська соціал-демократична ідеологія якраз те, що зараз необхідно нашій державі, я вважаю. Тому що право ми руль уже повертали. Добилися олігархату. Бачимо, що виростає соціальна напруга, люди втрачають робочі місця, низькі соціальні гарантії, люди їдуть, значить треба повертати. Ми побачили неефективність багатьох приватних власників, значить треба встановлювати якийсь суспільний контроль над тими підприємствами, які загублюються. Причому, правильно каже Олег, підприємство банкрут, директор мільйонер. Це теж не несправедливо.
Тому... Як згадати слова Шевченка, думайте, люди, і читайте, да? Так, але знаєте, причому знаєте, з чого вони починаються? Ото учитись, навчайтесь, а ніхто чомусь не згадує, з чого починається ця фраза. Вона починається «не дуріте самі себе». А потім учитесь, навчайтесь. Дякую вам. Але на сьогодні ми закінчуємо. Я нагадаю, сьогодні в нашому ефірі працювали Юрій Тищук, радник народного депутата України Олександра Суганяко, і Олег Романовський, заступник голови Сумської обласної організації Соціал-демократичної партії, депутат Шосткинської міської ради. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.